перше. Що змінилося за два роки, чому змінилася риторика, залишається питання без відповіді. Друге, ця країна, і ми в тому числі з подивом дізналися, що ми повністю залежні від маленької окупованої Росією території, яка може в будь-який момент виключити рубильник в вигляді вугілля, і в нас настає енергетичний колапс. Що виключала? Перше ми зробили блокаду саме сепаратистів. Це було весною на два місяці. Тобто виявляється, що ми воююча країна. А я перепрошую, а дозвольте я завершу, тільки що зауваження робили, Сергію, те саме. Давайте без подвійних стандартів. А друге, ми виявляється настільки енергозалежні і нічого за ці три роки не зробили. Я вже не буду зупинятися на Роттердамі Плюс і тому, хто все це заробляє. Третє, я уважно прочитав, що написано у рішенні РНБО із подивом, я вам чорним по білому, де написано тимчасово припинити експорт вугілля антрациту. Це означає, що з окупованих територій, попри всі санкції, йде вугілля, яке йде далі через країну і продається далі за кордон. Про який енергетичний колапс ми говоримо, що це вугілля йде не на наші станції, а продавалося. Третє. Ця людина, один з олігархів, а звати його Ахметов, ця людина, наприклад, володіє Західенерго, це в Західній Україні, де є Бурштинський острів, де продається абсолютна електроенергія на Угорщину, Польщу, в Словаччину. За гроші продається. За 4 місяці там чистий прибуток понад 10 мільярдів. Я так до слова просто скажу. Дмитрій, ви все-таки я хочу завершити. Перше, цю блокаду однозначно треба підтримувати, і нам потрібен закон про окуповані території. А от чому не виставляється закон про окуповані території? Причина є тільки одна. Хтось боїться втратити заробіток грошей. Давайте чітко розмежуємо між де гинуть люди і де йде війна. Так? І хтось паралельно на цьому заробляє кошти. Крапка. Уже вся країна більше місяця наблюдає за цією дискусією. Але давайте признавати правду. Сьогодні не уголь на Донбасі блокується. Сьогодні, по суті, блокується можливість політика дипломатичним путем урегулировать конфликт на Донбассе и остановить эту агрессию. Сегодня мы живем в тех условиях, когда нужно сделать два выбора. Один выбор плохой, второй выбор еще хуже, катастрофа и руин. Подробнее. Начну со второго. Выбираем катастрофу и руин. Идем на изоляцию Донбасса. Полную блокаду. Прекращаем все возможные связи с той территории, которая является неотъемлемой частью Украины, но временно оккупирована боевиками и приверженцами Путина. Что происходит? Загибаем пальцы. Путин объявляет, что Украина против своей территории, против своих граждан, объявила чуть ли не геноцид и объявляет на этой территории гуманитарную катастрофу. Если вы не знаете, он и так все оглашает. Секунду. Секунду, Алексей, Сергей, имейте возможность выслушать, потому что я вас внимательно слушаю. Выбачьте. Что происходит дальше? Путин после этого объявляет Украину, продолжает конкретными фактами, что происходит геноцид в отношении людей мирно проживающих там, и выходит из Минского процесса и говорит о том, что санкции нужны не к России, а в отношении Украины, потому что это Украина нарушает Минский процесс. Что происходит дальше? Те шахтеры, которые сегодня трудятся на предприятиях, которые платят в украинский бюджет, на украинских предприятиях и в украинский бюджет платят 32 миллиарда гривен в прошлом году. Но вы знаете, мне кажется, здесь даже дело не в том, что они платят наш бюджет, а в том, что это единственный способ их заработка. А берут в руки автоматы, нет хорошего дела, там они работают, а берут в руки автоматы и идут куда? Пополняют ряды так называемых боевиков и ополченцев. А параллельно в Украине энергетический коллапс, параллельно в Украине стагнация экономики, параллельно в Украине в это время происходит волнение людей, потому что будут останавливаться предприятия и в Мариуполе, и в Артемовске, и в Днепре, и во многих других. Есть второй вариант. Есть второй вариант. Я еще раз хочу подчеркнуть. Он не самый лучший, но он единственный. Ідеологічно ми підтримуємо блокаду і заборону торгівлі з окупованими територіями. Ми це підтримуємо з самого першого дня. А чому ви не на Востокі зараз? Ми не сприймаємо, тому що сьогодні робочий день у Верховній Раді. Ми не сприймаємо позицію, які задекларовані в Мінських угодах. З самого першого дня
Після Мінських угод ми казали, що це хибний шлях, як в політичній частині, так і в економічній. Я особисто не розумію ситуацію, коли виходить на трибуну парламенту президент і, звертаючись до Верховної Ради, говорить 10 разів, що у нас іде війна, а після цього у нас іде нормальна торгівля з ОРДЛО. От я так просто закриваю очі і роблю спробу уявити картинку, що під час Другої світової війни Уінстон Черчилль купує вугілля у Адольфа Гітлера по вигідних економічних цінах для того, щоб громадянам Великої Британії було тепліше в їх оселях. І це просто неприпустимо. І це просто неможливо навіть собі уявити такий механізм. Тому ми повинні визначитись, перше, в статусі військового конфлікту. Якщо це збройна гібридна агресія Російської Федерації, то ми повинні ставитися до цього в такий спосіб. А коли я читаю, припустимо, на одному із провідних інтернет-ресурсів про те, що за останній рік видобуток вугілля на непідконтрольних Україні територіях збільшився в 4 рази, то я розумію, куди йдуть українські гроші, що потім придбавається за ці гроші, і яка кількість куль потім летить в наших хлопців назад. Є друга статистика, що підприємства, які працюють в зоні АТО, вони все-таки платять налоги на територію України. От цифра, почти 32 мільярда гривень було перечислено тільки в минулому році. Я ще раз підкреслю, я не знаю цих цифр, але мені з точки зору організації, ну як людина, яка розуміє, як працює бізнес, мені складно уявити, що вугілля добувають там, а податки платять тут, і місцева влада їм це дозволяє. Просто у нас є один олігарх, який там проживає на цій території, який це вугілля сюди возить, і який має там пільги. От і все. Я не думаю, что все нужно рассматривать именно в контексте выборов. Понимаешь, у нас тогда избирательные кампании не заканчиваются, они вечные. В данном случае, мне кажется, работает логика политтехнологии. В самопомощи ощутили, что за прошедший год, конечно же, они проиграли другим парламентским силам. Очень активной была Батьковщина, и у них выросли в прошлом году рейтинги. Радикалы о себе постоянно напоминают. Как бы своя ниша, и есть на чем тоже попиариться у фракции коалиции. А вот самопомощь оказалась в тени, просела. Проблемы были у лидера, который, правда, не в парламенте. Им надо было себе напомнить. Кстати, обратите, они не сразу отреагировали. Блокада была анонсирована еще в конце прошлого года, реально началась в конце января, а большинство депутатов, включая лидера фракции, присоединились фактически уже только в феврале. Поэтому я думаю, что они просто для себя уловили шанс заявить о себе, показать себя. Сейчас это модно, каждый выбирает способ, как это сделать. А тут коллективная такая презентация. Но и это соответствовало их имиджу воинствующей патриотической силы. Сейчас они уже выступают не столько как партия и фракции среднего класса, как это было вот в 2014-2015 годах, а как партия такого воинствующего патриотизма. Ну, так. Неоднозначно, скажімо так, тому що природно, що добре, що люди виходять, добре, що висловлюють свій протест, погано, що вони це роблять подеколи, а не постійно тиснуть на владу. Дуже погано, що на цьому піаряться політики, при тому політики неоднозначно, неймовірно погано, це просто негідництво і скотство, коли політики протиставляють людей поліцейським і кажуть, знімайте з поліцейських шоломи і бийте їх, то ж це вже люди проплачені Російською Федерацією. Це говорить, це я одразу заявляю, тому що ми 2 роки тут після війни, після Майдану, працювали над тим, щоб більше не було протистояння хлопців, які у формі правоохоронців, проти нас, проти добровольців, проти українців, які по цей бік, щоб не було більше цього протистояння. А тут пряма провокація. Тому загалом, звичайно, добре, що люди виходять і протестують проти цієї влади, яка ні черта не робить. Блокада повинна бути, але там політиків не повинно бути. Цей маразм, що туди поїхали... Поїхала самопоміч, так я вам скажу, що самопоміч таким чином, самопоміч фактично зараз знівелює цю блокаду. Тому що хлопці, там же ж мої побратими, я їм допомагаю, даю на бензин і так далі, щоб вони там присутні були. Але я туди не їду. Тобто це участь, ви думаєте, може навіть і розвалити? Навіть розвалити, тому що хлопці скажуть, ну от приїхало мурно, бидло, яке 2 роки сидить в парламенті, нічого не робить, це я прямо від хлопців. А тепер вони ще приїхали до нас на блокаду, тут піаритись, все, блокада може на цьому...